Вінниця – перше місто в Україні, де запрацювала автоматизована система управління житлово-комунальним господарством. Пілотний проєкт реалізують у ЖЕКу номер 12. Тут створили спеціалізований центр обслуговування споживачів. Новий формат роботи адмінструктури – це якісні послуги для населення та нові можливості управління для жеківців. Як воно все працює, бачила Ростислава Зорбінська. Переобладнаний у центр обслуговування споживачів ЖЕК номер 12 працює майже три тижні. До нього вінничанка Лідія Рудницька прийшла вперше. У її квартирі проблеми з лічильником. Каже, приємно здивована побаченим. Вдячна, що немає черги, часу вистачає і в касу, і кругом, і без черг. Я дуже задоволена. На з'ясування всіх питань жінка витратила лише кілька хвилин. Повна інформація про стан житлового фонду по 140 будинках, що обслуговує ЖЕК, знаходиться в базі даних автоматизованої системи управління житлово-комунальним господарством. Це новація не лише для Вінниці, а й України. Маємо наміри, щоб застосувати цю систему по всіх ЖЕКах, яка буде надавати можливість в першу чергу в електронному вигляді отримувати повний об'єм інформації щодо утримання житлового фонду, щодо нарахування квартирної плати і на утримання будинків. Автоматизована система дозволяє не лише зробити якіснішими послуги для населення, а й скоординовано працювати самому центру, приймати управлінські рішення і контролювати, як вони виконуються. В облаштованому за зразком прозорого офісу ЖЕКу номер 12 отримати послуги можуть понад 32 тисячі мешканців. Серед шести існуючих у місті центрів обслуговування споживачів він найпотужніший, адже свого часу на цій базі об'єднали два ЖЕКи. Мешканець, прийшовши в ЖЕК, він одночасно може сісти до кожного з виробників послуг і взяти ту інформацію, яка їм необхідна. Це те, що стосується обслуговування будинків, надання відповідних послуг. Це і електромережі, це газ, це теплокомуненерго або маяк в даному випадку. Це послуги самого ЖЕКу. В адмінцентрі людей обслуговують 42 працівника комунальних служб. Також мешканці можуть звернутися тут до свого депутата та дільничного. Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».